Лобісти забудовників, промисловців, профспілок, політичних сил – ви найімовірніше чули про них. Щонайменше із популярних американських серіалів. Втім, що таке лобізм? Що роблять лобісти та чи існують вони в Україні? Розбираємось далі. Хто ж такі лобісти? Загалом це люди, які в законний або не дуже спосіб впливають на органи публічної влади, їхніх посадовців, службовців, аби формувати певним чином державну політику і відстоювати чиїсь інтереси. Та є країни, де лобізм узаконений. Там, щоб називатись лобістом, треба бути зареєстрованим у встановленому порядку, звітувати про свої дії і, звісно, не порушувати інші закони цієї країни. В сусідній Польщі навіть через загальні негативні асоціації з словом лобізм цю законну процедуру називають захистом інтересів. Як працює узаконений лобізм? В США, наприклад, лобістів наймають для впливу на законодавців та уряд, аби просувати інтереси політсил, компаній або профспілок. Це дорогий бізнес, який перевалює за кілька мільярдів доларів США щорічно. Найбільше витрачають на лобізм фармацевти – близько 300 мільйонів доларів щорічно. А от страхові компанії, виробники електроніки та компанії з нерухомості хоч і посідають друге місце та витрачають вдвічі менше – 130-150 мільйонів доларів щороку. Про це звітують у публічному реєстрі. Як в Україні ви можете перевірити онлайн і безкоштовно, кому належить якась компанія, так і в США ви можете перевірити в реєстрі на сайті Сенату, на кого працює певний лобіст. А самі лобісти мають декларувати свої статки від такої роботи. Інакше може статись, як у Пола Манафорта, одного з американських лобістів, який у США працював на користь партії регіонів. Саме приховування прибутків від цієї співпраці стало одним із епізодів у судовій справі проти нього. Лобізм США займає великий шмат політики, бізнесу, і навіть популярні медіа мають цілі розділи, присвячені лобізму, як українські медіа, наприклад, можуть робити розділи «Медицина» чи «Шоу-біз». В Україні ж немає норми, що таке лобізм, як і закону, що його регулює. Втім, це не означає, що в українську політику не втручаються. Ще як втручаються. От тільки втручання такі часто звичайна корупція, яка періодично привертає увагу журналістів. До прикладу, «Бігус.Інфо» були кілька матеріалів про цілі групи депутатів, що планомірно відстоюють інтереси олігархів в Україні. У них однакова риторика, однакові голосування, коли це стосується підприємств, пов'язаних із Коломойським та Ахметовим. Або ж ми у «Вокщек» аналізували сотні правок до закону щодо охорони здоров'я від шкідливого впливу тютюну. І помітили, що іноді депутати, які пропонували спростити обіг і вживання тютюну в Україні, мали навіть юридичний, тобто на папері, зв'язок із тютюновими компаніями. Так, наприклад, Мар'ян Заблоцький, депутат «Слуги народу». Він подав до цього проєкту 45 поправок із 515, і з них 30 були негативними. Заблоцький пропонував виключити із законопроєкту визначення, що таке приміщення, а з визначення спонсорства прибрати згадку про пристрої для споживання тютюну без згорання, тобто твени. Ще пропонував дозволити використовувати ці ж твени, тобто Айкос від Філіп Моріс чи Гло від British American Tobacco у приміщеннях. Ці пропозиції не просто могли зіграти на руку тютюновому бізнесу. Вони ще й суперечать європейському курсу України, адже в угоді про асоціацію ми зголосилися наблизити своє законодавство до європейського. Та перш за все це суперечить ще й закону України про попередження та зменшення вживання тютюну. Там парламентарі декларують, що в таких питаннях здоров'я людей важливіше за надходження до бюджету та корпоративні інтереси. І в той же час Заблоцький співзасновник громадської організації «Українське товариство економічних свобод». У 2019 році, коли він тільки отримав свої депутатські повноваження, організація отримала від Philip Morris International понад 164 тисячі доларів на навчальні програми для молодих лідерів та активістів. Ще 97 тисяч доларів організація отримала уже в 2020 році на ті ж цілі. Ми не можемо стверджувати, що кошти, які отримала організація на навчальні проєкти, могли бути неправомірною вигодою за певні послуги, схожі на лобізм. Але така співпраця щонайменше показує певний зв'язок депутата із тютюновою компанією. В Україні було чимало спроб узаконити лобізм. Відповідні законопроєкти розробляли у 2003, 2009, 2010, а потім 2016 і 2017 роках. Та зрештою їх або не розглядали,
або відкликали через купу зауважень. Нечітко виписані терміни, багато неточностей, які потребували доопрацювання. Здавалося б, це ніби хороша ідея – вивести з тіні багатомільйонний, якщо не мільярдний, ринок лобіювання. Його легалізація мала б збільшити надходження до бюджету. Та чи знизило б це корупційні ризики? Ось тут і криється проблема. У цьому скликанні парламенту уже зареєстрували 4 документи про лобізм. Найближче до потрапляння в зал наразі документ Юлії Тимошенко та її однопартійця Сергія Власенка. Головне експертне управління торік у травні відправляло цей проєкт на доопрацювання, мовляв, його складно розуміти, трактувати, а деякі норми взагалі можуть полегшити корупцію, а не викорінити її. Наприклад, в законі пропонували надати лобістам доступ у Верховну Раду, але не пояснювали умови їхнього перебування там. Крім того, в управлінні побоювали, що норми цього закону просто створять касту обраних, що зможуть відстоювати виключно корпоративні інтереси. Та й питання так званого тіньового лобізму, а простіше корупції, наприклад, того ж підкупу депутатів, такі закони не вирішують. Кажуть у Центрі демократії та верховенства права. Адже тут йдеться не про лобізм, який на папері, а про цілі корупційні схеми. Тож, поки в Україні належно не працюватиме правоохоронна система, навіть найкращі закони про лобізм можуть виявитись дієвими лише на папері.